Вінничанка Юлія Мельничук на телефон фотографує зброю та приладдя праці кам'яної доби та скіфське озброєння. Його до краєзнавчого музею привезли з фондів Національного музею історії України. Тут є навершя, виконані у скіфському звіреному стилі. Його можна побачити вживу, тому що багато хто про нього чув, бачили його на картинках, однак побачити його вживу не завжди вдається. Експозицію вмістили у двох залах краєзнавчого музею. У малій залі – приладдя, одяг та зброя від часів кам'яної доби до середньовіччя, каже працівниця музею Ольга Грабовська. Додає, найцінніше у цій залі є стелаж, на якому посуд та зброя сарматів. Ці експонати, каже Грабовська, археологи розкопали поблизу села Пороги. Меч в піхвах, які були обтягнуті червоною шкірою і прикрашені золотими накладками з вставками із бірюзи. Гривна – це шийна прикраса і символ влади в сарматській культурі, виготовлена з перевитих між собою золотих дротів і завершується фігурками двох кінських голів, які цілують ажурний символ сонця. Все це виготовлено із золота. Це перше-друге століття нашої ери, це один з найвідоміших у світі комплексів. У великій залі зброя та обладунки від 14 століття і до сучасності. Зокрема, списи, луки, мечі, рушниці, перші пістолети, кольчуга та обладунки воїнів, каже працівник музею Євген Тичук. У нас тут є зброя Західної Європи, Східної Європи, Кавказ, Африка, Японія, Османська імперія. Загалом в експозиції майже 300 експонатів, 288 з них привезли до Вінниці із Києва. Приурочили виставку до 30-річчя незалежності України, розповів заступник директора Національного музею історії Богдан Патриляк. У багатьох країнах світу експонувалися наші предмети. І тут практично, чи не вперше, за багато десятиріч значна частина, так би мовити, нашої зброєвої колекції перемістилася до Вінницького обласного, до регіонального музею. Серед відвідувачів виставки Ігор Кирпіченков каже, кожен експонат цікавий по-своєму. Дуже правильно, що є і доісторичні якісь експонати, і є сучасність. Це так для загального розвитку дуже правильно. Виставка «Зброя» у краєзнавчому музеї триватиме до 5 грудня. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.